Виправити демографічну ситуацію на Чернігівщині допоможе релігія. За час незалежності в Україні зроблено більше 10 мільйонів абортів. За статистикою, смертність у Чернігові останні 8 років значно перевищує народжуваність. Корінь проблеми необхідно шукати в духовному розвитку людей та їхньому ставленні до сімейних цінностей. На цьому наголосив чернігівський міський голова під час зустрічі з духовенством у міській раді, яку провели вперше. Якщо у нас такі темпи депопуляції будуть йти далі, то через 100 років в Україні буде проживати корінна інша нація. Інша нас не буде просто тут. Щоб це прекрасне місто, ця прекрасна країна, щоб вона лишалась нашим внукам-правнукам, то в кожній сім'ї повинно бути, я не хочу казати слово «повинно», але як буде 3 дитини, то це буде відтворення, зростання. 2 дитини – це ми будемо на рівні. Представники різних конфесій, які діють у Чернігові, погоджуються з міським головою, що необхідно вживати дії щодо покращення демографічної ситуації. Зі свого боку, вони згодні проводити проповідницьку діяльність у своїх парафіях та співпрацювати з міською владою. Наразі, кажуть, є дуже багато факторів, які ведуть до скорочення кількості населення, та запропонували свої варіанти вирішення ситуації. В жіночих консультаціях, у лікарів, коли приходить вагітна жінка і виявляють будь-яку найменшу проблему чи навіть можливість проблеми, то ще з радянських часів існує така традиція відразу рекомендувати вагітність переривати. Просто дати відповідну вказівку медичним закладам і працівникам, які відповідають за це, щоб вони навпаки всі поради давали щодо того, як зберегти це життя, як народити. Дуже багато самогубців. Ми просто приходять в єпархію і просять там просто передати землі, тільки дозвіл, тільки щоб передати землі. І дуже багато. Дуже багато розпадаються сім'ї. Я би хотів би пропонувати виробити таку програму, щоб можна було дійсно якось роз'яснювати людям, що це таке і до чого це веде. Також міський голова закликав церкви різних конфесій допомагати у вихованні громадян із інших питань. Зокрема, він попросив проповідувати поважне ставлення один до одного та до свого рідного міста та підтримувати дух кожної окремої людини. Настоятелі церков мали змогу вносити і свої пропозиції до влади. Хотів би запропонувати і підтримати те, що мої попередники сказали, створення, власне, міжконфесійної ради церков. І знаю, що такий орган дуже добре співпрацює в різних місцях України з владою. Він є таким дуже добрим, власне, органом контакту з владою, і так, що не кожен окремо буде підходити, да, своє там щось говорити, чи а так, як представники усіх церков, думаю, що це би було дуже добре, коли б такий орган був створений також і в нашому місці. Владислава Трошенко також пропонував створити міську раду церков та релігійних організацій при міському голові, куди входитимуть представники різних конфесій. В рамках її роботи духовні наставники зустрічатимуться раз на 3 місяці та обговорюватимуть питання, які стосуються релігії та міста.